торік день народження столиця Приазов'я відзначала ось так – з карнавалом, гуляннями. Гайтана співає, діти радіють. За півтора місяця Україну замайданило. Деякі маріупольці, обдурені російською пропагандою, заспівали вже по-іншому. Далі будуть барикади і українські панцерники, що їх сепаратисти не пускатимуть у місто. Майже півтора місяця Маріуполь жив під орудою терористів ДНР. У середині червня Нацгвардія та бійці батальйону «Азов» вибили бандитів з міста. Сьогодні, напередодні Дня міста, Маріуполь миють, чепурять. Цьогоріч свято буде особливим. Вулиці потопають у національній символіці. Стільки синьо-жовтого в рідному місті маріупольці досі не бачили. В прошлому году ні. В прошлому году ми так не бачили. А в цьому году це достатньо знакове. А в связи з чим? Стільки символіки національної? Як в связи з чим? В связи з тим, що ми повинні проявляти патріотизм к своїй родині. От і все. І ми повинні його просто воспитувати, розумієте? Ось жіночки чистять заляпаний фарбою City Light, відтирають бруд, кажуть, за переконаннями. Більше стали цінити свою країну, свій міст. А це комунальник Вадим. Особисто почепив на стовпах сотню прапорів, бо так начальство звеліло. Нам дали повішати флаги, ми їх вішаємо. Скажуть зняти, ми їх знімемо. Завтра з нагоди свята в Маріуполі відбудеться лише парад вишиванок. Містяни твердять, наразі їм не до урочистостей. За 10 кілометрів звідси стріляють. Згадують бойовище у місті. Більше такого не хочуть. Урок, к сожалению, ну как, можно было и другим бы методом, но уж так получилось. Надеемся, что все будет хорошо. Мы там, мы почувствовали разницу, конечно. Так получилось, что мы жили рядом с ДНР. И мы не хотим. Мы хотим жить в Украине. Маріуполь завжди був і залишається українським містом. У любові до України зізнаються і міліціянти. Ось, що терористи в Маріуполі зробили з міським управлінням МВС. А ви, як міліціонери, стали більше любити Україну зараз? Да. Я ее всегда любил. Прибічників єдиної України в Маріуполі помітно побільшало. Та думки містян поділилися. Населення не знаю як. Наполовину, я думаю. Вот так. А половину як? Половину за Україну, половина? А половину не знаю за що. Рік тому у цій будівлі була розташована Маріупольська міська рада. Ось така вона зараз обгоріла та потрощена. Звісно, що на відбудову цієї споруди підуть чималі кошти. Але господар цих стін каже, то дарма. Головне, що маріупольці від того стали більше любити Україну. І ту любов ні за які гроші не купиш. Зараз жителі нашого міста, звісно, радикально змінили свої взгляди, свою позицію, бачать, що твориться в Донецьку, в Макіївці, в Горловці. І, звісно, всі вони як один за те, щоб в місті не було війни. Ігор Левинок та Євген Ткаченко. Програма «Вікна» СТБ.